Та тут канати, це зони для кидання вагою м'ячем, такий ваговий м'яч є. Це кріплення для TRX-ів. Там є драбина, горизонтальна драбина, по якій, в принципі, перебиратися. А ще скалодром, різні турніки. Багатофункціональний сучасний кросфіт-майданчик уже майже місяць приймає спортсменів в Ужгороді. Його обладнали на стадіоні «Авангард», і займатися тут може кожен охочий. Стадіон – це загальна споруда, на якій має розвиватися спорт. Цього року ми навіть сюди вже провели перемовини з велоспортом, тобто і вони також тут мають бути. Окрім того, на майданчику обладнали систему «Активні парки» локації «Здорової України». Тут встановили спеціальні QR-коди. Задіяли у роботі навіть сходи. Просто підходите до майданчика, знаходите QR-код, переходите за посиланням, яке дає тобі щитувати QR-код, він тебе перекидує в програму «Активних парків». Фактично тут можеш зареєструватися, ти можеш мати свою сторінку, в якій будуть накопичуватися потім твої досягнення, твої здобутки. Тобто це десь певне таке змагання, навіть досвідчений. Натискаєш відео і є тренер. Вітаю, я Дар'я Білогід, чемпіонка світу з дзюдо. Спорт – це невід'ємна та найцікавіша частина мого життя. Вона зараз буде показувати вправи, там 2-3 вправи. Через сьогоднішні вправи спробуємо показати маленьку частину свого кохання до спорту. Вправа 1. Віртуальний тренер надає вправи як для новачків, так і для спортсменів. Кожен може обрати потрібний йому рівень навантажень. Усі охочі можуть займатися тут абсолютно безкоштовно. Це дуже якісно, дуже гарний спортивний майданчик, таких би побільше. Ну а власне в Ужгороді планують облаштувати ще 3 подібні кросфіт-майданчики. Ініціатива передбачає популяризацію здорового способу життя і доступ до занять спортом для кожного.